Короткометражний фільм з назвою «Бомбосховище» про жінок Маріуполя, які переховуються в укритті від російських бомбардувань, розповідає сценаристка Оксана Ковальчук, яка зіграла одну із ролей у стрічці. Я жива, я ще кохаю, я материнство знаю відчуття. Хтось втратив сина вже, хтось втратив чоловіка, хтось втратив нареченого, так і не одружившись. Хтось втратив батька, а хтось втратив і ще маленькою дитиною сина. Ця історія побудована таким чином, що вона не має наче початку. Ми не знаємо, чим завершилось, тому що щось прилетіло, всі молилися, і як Бог вирішив, так воно і сталося. Нехай ви б збожеволіли від думки про можливе. Ви б землю дерли, щоб у ній сховатись. Ви б проклинали все, що може статися. Стрічку ж знімали в технічному приміщенні укриття. Ідея, каже Тетяна Ярославська, спільна. Якось ця ідея вимальовується спільно, але в той час, якщо якась подія відбувається, яка вражає всіх, ми збираємося і кожного зсередини щось мучить. Як виразити своє ставлення до тієї події? Він був дитина. В нього ще все мало бути. А тепер ні його, ні мене нема. Знімав стрічку оператор-постановник Ярослав Ярославський. За його словами, в Києві він знімає серіали та змушений був перебратися в полонне до батьків. Ідея зайнятися творчістю йому, каже, сподобалася, хоча професійної техніки бракувало. Світло, наприклад, робили самі повністю. Певною технікою обмеженою ми знімали, тому ми вимушені були над мізансценами точніше працювати. Всі працювали прекрасно, все працювало як годинник, так як я звик, власне. Рушника кому вишивали, а сукню кому? З натхненням йшли сюди на ці зйомки і сиділи тут від самого ранку до пізнього вечора. Настільки нам було цікаво. Звуком та монтажем займався актор кіно і театру Захар Макух. Із його слів, він і сам з родиною 2 тижні перебував в укритті вдома в Броварах. У нас там військова частина в Броварах, і в перший же день теж туди влучила ракета, і там теж були дуже схожі історії. Каже, фільм вийшов емоційний і правдивий. Так, дуже зворушливий. Я показував і мамі, дружині. В кожного воно зачіплює щось своє. І сльози, і якісь емоції. А давайте не сітку. Давайте сукню весільну сплетемо. Акторки в стрічці – місцеві жінки. Більшість із Полонського театру. Сергій Шевчик каже, відіграли всі з повною віддачею. Знав, що це кіно побачить вся Україна, і мені дуже хочеться вірити, що його ще й побачить, якщо не весь світ, то четверть точно. Та четверть світу, яка зараз за нас, за Україну. Оператор-постановник розповідає, невдовзі з командою свого продакшена береться за нову роботу, бо виграли грант. Це грант на виготовлення документального серіалу, 20 серій про людей, які вимушено переїхали і працюють волонтерами. Це грант разом з французами. Суспільне телебачення. За його словами, усі 20 документальних фільмів мають бути готові до 22 лютого. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.